Нам сегодня 20 лет. 20 лет борьбы, 20 лет побед и 20 лет жизни. Мы объединились, чтобы из никому не нужных и никем не видимых стать крупнейшим в стране пацієнтським движением. Ми об'єдналися, аби зламати стіну мовчання, невігластва і банального небажання чути правду людей з ВІЛ. Тоді ми мали зробити неможливе можливим. 5 мая, вот уже 20 лет, второй день рождения для каждого, кого коснулась эпидемия ВИЧ в Украине. Это мы. Движение людей, живущих с ВИЧ, которые не были готовы идти на компромисс в борьбе за доступ к лечению. Это мы были упертой силой, лоббирующей год за годом расширение программ лечения в Украине. В 2004 году лишь 250 пациентов с ВИЧ получали терапию, спасающую жизнь. Сьогодні кожен 140 тисяч ВІЛ-позитивних українців має доступ до лікування. Наша боротьба відзначена найпрестижнішими нагородами – «Червона стрічка» та нагорода програми президента США по боротьбі з ВІЛ. 20 лет мы часть перемен. Неизменно одно – наша борьба за жизнь. За життя на акциях протестов и в залах министерств. За жизнь в полевом госпитале, развернутом в стенах офиса во времена Майдана. За життя, коли під обстрілами перевозили терапію за лінію розмежування у 2014 році. Ми пишаємося, що більше ніж 240 тисяч українців отримують нашу допомогу. Ми гордимося, що стали рівним партнером для держави. Нам довіряють міжнародні організації, Глобальний фонд, USAID, CDC, UNAIDS, ВОЗ і інші. Вместе ми стояли у істоків системи eHealth, запускали медицинскую реформу и план перехода в Украине. Мы разработали новые цифровые решения. Создали первую медицинскую информационную систему для учета всех ЛЖВ в стране. Мы открываем медицинские и социальные центры и задаем стандарт оказания помощи. Больше, ніж 7 миллионов упаковок АРВ-терапии, 3,5 миллиона тестов на ВІЛ. Залучили більше 7 мільярдів гривень грантових коштів для допомоги українським пацієнтам. Ми довели самі собі, неможливе є можливе. 20 років тому ми відкрили своє обличчя, обличчя епідемії, які змінили країну. Нас було всього 7 чоловік у 2001 році. Нас більше 15 тисяч асоціюваних учасників по всій Україні, 24 регіональних представництва. Сегодня 100% жизни – крупнейшая пациентская организация в стране. Мы благодарны каждому, кто с нами на этом пути. Борьба продолжается. Так, ну что, этого достаточно? Да. А, подождите, еще одна деталь. За 8 лет мы поставили 502 самолета лекарств, тест-систем и оборудования в украинские больницы для украинцев.